У Незалежної України було чотири президенти. Хто з них найбільше вам подобається? Буде п'ятий. То Він і сподобається. Я він і сподобається. У вас є вірші дуже симптоматичні, на мій погляд. Я би просив вас прочитати щодо президентів. Від А до Я називається. Янук уже змінив юща і заховали десь плюща, бо завжди, де світився ющ, то регетав за нього плющ. А що ж робити янукові, як має зуби причудові? він може сам зареготати і нашу плющ. Не треба тата, як має зуби як верстати. І реготатиме янук, аж доки виросте онук, і в нього в'юще і в плюща, і ми десь дінемось на ща. Та після що є і я спізнали того мироя, ще є останнє, який знак. Твердий він змякшить, переляк. І знов спочатку буде, а? Хто ж починатиме з роа? Та доля завжди в нас сліпа, почнемо краще вже з упа. Ну, ви бачите, що я ж це написав далеко ще до того, до цих виборів, які відбувалися в Києві, і що я не вгадав хіба?